Сьогодні у нашій студії презентація ще однієї прем'єри. Це пісня «Птахи» дніпровського поета і також і співака. Це Володимир Кисличний. Дуже раді, що ви сьогодні у нас. І зможете нам її дати на розсуд, так би мовити. Так? Тобто сьогодні це ексклюзив, ніде ви ще її не виконували. І зробили це вперше для нас, для програми «Фреш» і для наших глядачів, які зможуть її почути вперше. Так. Ну що, ми раді, що це зараз буде, так? То ми ж одразу, може, її послухаємо? Давайте. Давайте. З радістю. Якщо ти чуєш спів птахів, то ти живий і маєш жити. А скільки буде цих тривог, і плаче серце, і болить. Хочеться все пережити, не дати зламати себе, щоб людство змогло зрозуміти, ворог до смерті веде. Якщо ти чуєш спів птахів, то ти живий і маєш жить. А скільки буде цих тривог, і плаче серце, і болить. Пішов відбій по областям, і стало трохи спокійніш. Та це лише на якусь мить, ми перемогу ждем скоріш. Витримки всім нам негайно, до перемоги дожити. Та складно все буде звичайно, нам Україну любити. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Усім прийти до найближчого укриття. Якщо ти чуєш спів птахів, то ти живий і маєш жить. А скільки буде цих тривог, і плаче серце, і болить. Пішов відбій по областям, і стало трохи спокійніш. Та це лише на якусь мить, ми перемогу ждем скоріш. Якщо ти чуєш спів птахів, то ти живий і маєш жить. Та скільки буде цих тривог, і плаче серце, і болить. Пішов відбій по областям, і стало трохи спокійніш. Та це лише на якусь мить, ми перемогу ждем скоріш. Увага! Відбій повітряної тривоги. Браво! Володимир Кисличний, пісня «Птахи». Дуже дякуємо, що ви її написали. Це така, знаєте, вона про нашу буденність, про те, що кожен день ми всі переживаємо. І вона настільки відгукнулася, і так співзвучно дуже слова, одне слово з іншим, вони настільки добре вписалися в ту вашу роботу, що, я думаю, вона якраз повинна звучати. І люди будуть розуміти вас, тому що ми всі зараз, українці, саме так і живемо. Ми всі чекаємо відбою повітряних тривог. І, звичайно, що всі хвилюються, переживають ці тривоги. Це для мирного населення то жахи, так? А військові, звичайно, що вони там взагалі, те, що вони переживають, і як вони це все відчувають, і що вони для цього роблять, для того, щоб ми тут з вами жили, то це Так, велика честь і пошана. Я вам дуже дякую. Дякую вам, приємно. Як ви взагалі вийшли саме на таку роботу? От ви дуже позитивний завжди автор і виконавець своїх пісень, завжди з посмішкою, завжди у вас такі, знаєте, ну, лірика, якщо є, то вона така позитивна. І тут знайшли позитив, і в тих тривогах. Так? От як ви працювали над роботою над цією? Так, звичайно, у мене більшість пісень, творчості у позитивному ключі, але ця пісня, напевно, вона повинна була статися. Це, так сказати, вистражданий травень. Наше місто Дніпро потерпало від дуже важких обстрілів, і були дві важкі ночі, якщо всі пам'ятають. І на основі цих двох ночей я в перший день літа написав цю пісню. Тобто теж була масштабна тривога, десь до ранку, і літали ракети у просторі нашої батьківщини. І було натхнення, я написав цю пісню. Тобто сиділи так, десь, мабуть, в укритті і писали цю пісню. До речі, багато чого народжується в укриттях, коли люди мають той час такий, він страшний, той час, він кожного змушує подумати про дуже важливі речі. Тому що часто так трапляється, що ну, на хвилину ти розраховуєш, можеш прилетіти і ти, можеш потім... теж вже не жити, так і так далі. Звичайно. Тобто, насправді, ось ці, мабуть, хвилини, вони для кожної людини дуже важливі тим, що людина змінюється. От в кожну тривогу, в ті хвилини. І якщо це творчі люди, можливо, в них щось народжується. От так, як у вас це сталося цього разу. А чому саме зараз вирішили вийти з нею, презентувати її тільки зараз, а не тоді ще, влітку? Тому що вона ще була... Мені текст, зміст, тобто зміст був той же, але хотілося доробити кращий текст пісні. І я от якраз до цього часу його доробив, і тепер вона повноцінно звучить так, як мені хотілося. Як ви над текстами працюєте? Чи десь вони народжуються якось особливо у вас? Вони народжуються поряд з музикою. Тобто і музика, і текст, вони як одностайно йдуть. Тобто ви собі награєте, і слова також з'являються, і так от можна сидіти. Ну, багато, до речі, виконавців так і роблять. От вони так само наспівують собі щось, десь щось воно там десь спочатку в декількох акордах, а потім все це народжується у велике. Тобто з маленького стає щось більше, і вже з'являються альбоми, до цієї пісні ще інші. Чи є продовження? Це поки що от пісня, вона окремо йде від всього того, що було і, можливо, ще буде. Тобто це просто як сингл, хочеться записати в майбутньому її. І окрема така ластівка дуже важлива. І я вирішив поділитися з телеглядачами. А як ви думаєте, от чи будуть у вас продовження таких робіт? Адже це такі болісні роботи, які кожного дня не хочеться слухати там, чи співати їх. Так? Вони десь трошки можуть прозвучати, десь людина пережила, так як можна і поплакати, наприклад, не все життя, так? Не увесь час, а ну, на якийсь період, на якийсь проміжок. А далі чимось надихатися, тобто щось інше робити і робити якісь такі творчі, мистецькі роботи, які будуть надихати надовго. Так, хочеться. Ну, я завжди писав пісні дуже різних жанрів. Це, в принципі, цікаво експериментувати. Це вперше така пісня, можна сказати, актуальна до сьогодення. І ну, я дуже радий, що вона з'явилася, тому що раніше пісні, можливо, співпадали з часом, а тут от так от склалося з цією піснею. А які у вас є улюблені пісні, які ви завжди виконуєте і знаєте, що люди дуже добре їх сприймають? У мене є пісня «Злетіти», от, люди її знають, тому і якось А бачите, «Птахи», «Злетіти» у вас якось, можливо, пов'язано з чимось таким, те, що відбувається там, не тут, на землі, а десь там, на небі? Так, мені цікава ця тема, що у просторі, у небі, космос, це дуже цікаво. Тому, напевно, воно якось мене надихає. Можливо, ви ще такий митець, який не хоче приземистості, а хоче літати? Трішечки є. І набиратися досвіду десь там в інших місцях. З приводу показу цієї роботи, з приводу її такого презентації вже, чи думали ви над тим, щоб це можна було зробити десь у місті? Чи можна було би десь на радіо запропонувати таку роботу? Так, я планую після того, як запишу на студії звукозапису, піти і на радіостанції, тобто в ротацію її відправити. Також, можливо, вийде якусь відеороботу зняти на цю пісню. Чи думали вже, який сценарій може бути? Ну, поки що це тільки такі маленькі думки, поки що щось малюється, але, по-перше, хочу записати, а далі вже буду відштовхуватися після результату студійного. Ви часто виїжджаєте і берете участь в різних заходах, які стосуються концертів на підтримку переселенців, коли збираєте гроші для військових. Ось це цього року ви почали робити, чи ще в минулому вже почали їздити на такі заходи? Це у цьому році сталося, і дуже багато таких заходів, дуже різних, тобто постраждалі від війни і люди, і тварини з окупованих територій, які залишилися без своїх господарів. А також, звичайно, для поранених солдат виступав. Дуже багато заходів, вони різні, і наповненість там різна. Тобто бувають просто мої концерти чи десь з іншими виконавцями. Тобто ви і свої власні влаштовували, так, для збору коштів? Так. І приходять люди, так, слухають вас, вас як виконавця, і ви збираєте гроші на підтримку для ЗСУ чи для поранених бійців. Ось, ну, зараз така місія велика у митців, щоб також тримати такий культурний фронт, який може допомагати. Звичайно. Чи самі ви думали зробити такі заходи, коли як організатором виступи, наприклад, так, щоб люди також приєднувалися, і, можливо, і інші виконавці також могли би десь щось заспівати там, чи показати свої номери і також таким чином допомагати? Так, я поки що як виконавець у таких заходах виступав, але був і співорганізатором у квітні, на початку квітня приїздив з міста Бориспіль мій дуже добрий знайомий, музикант Віталій Каманюченко. У нього багато друзів, знайомих, військові, які воюють на фронті, і він приїздив, у нього був такий тур вуличних концертів по містам України, і перша частина, і друга, він багато об'їздив. І він приїздив до нашого міста і запропонував зробити 2 концерти, дуже різні концерти. Тобто ми зробили вуличник у парку Шевченко, а потім ще в одному закладі зробили авторський концерт. Тобто він свої пісні поспівав, і я свої також. Тобто я як спецгість. І він як волонтер, у нього навіть посвідчення волонтера. І він їздив по містам і збирає. Ми зібрали там на тепловізор. Тобто він своїм друзям на тепловізор збирає. Так. Ну що ж, пане Володимире, я думаю, можна наостанок маленький-маленький шматочок ще почути уривочок з пісні, з вашої, так? Як? Щоб ми вас відпустили вже з таким відчуттям, що ви все ж ще раз її заспівали. На біс, на біс. На біс. Маленьку частинку. Добре. З задоволенням, на біс. Якщо ти чуєш спів птахів, то ти живий і маєш жить. А скільки буде цих тривог, і плаче серце, і болить. Пішов відбій по областям, і стало трохи спокійніш. Та це лише на якусь мить, ми перемогу ждем скоріш. обов'язково ждемо перемоги. Так, так і буде. Дуже дякую вам, Володимир Кисличний, автор і виконавець пісень. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Дякуємо за те, що ви презентували сьогодні у нас цю пісню. І сподіваємося, що ця пісня ще полюбиться глядачам. І вони будуть слухати її з різних витоків. Можливо, це буде радіостанція, можливо, просто на концертах. Але хочеться, щоб це все було тільки на позитиві і на добро усім українцям. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і ви завжди можете знайти наші відео у Ютубі. До побачення.